Останні 74 роки початок весни в Корюківці асоціюється з жахливою трагедією, що сталася під час Другої світової війни. 1, 2 та 9 березня 1943 року каральний загін нацистських окупантів на чолі з представником зондеркоманди 4А розстріляв майже 7 тисяч мирних жителів. Корюківку вщент спалили, збереглася лише старенька церква. Містяни згадують ті події з болем у серці. Люди кричать, корови. Свині, все кричить, вищить, і от це точно можна сравнити, коли Корюківка починалась тут, возле цього вже горіть, от як от це накачати хорошо паяльну лампу, і в її такий звук, от так от точно. У Корюківці майже не зосталося очевидців трагедії 1943 року. І не тому, що це було давно, а тому, що вижили тоді лише одиниці. Ганну Нековаль врятувала від смерті мама, хоча їхню родину вже вели на розстріл. У мене тут два брата розстріляні. Я цю трагедію представляю, як стояли люди, а по їх автоматна очередь йшла. Так у мене коси підіймаються дибом. За даними офіційних досліджень, Корюківка була оточена з усіх сторін нацистськими окупантами. Німців серед них практично не було, стверджують очевидці. Лише поліцаї. Корюківчан збирали по 50-100 осіб, заганяли у великі будинки та розстрілювали. Не жаліли ані жінок, ані дітей. У Корюківському історичному музеї зберігаються особисті речі жертв трагедії, які вдалося знайти під час розкопок 2012-2013 років. Серед них підошви від маленького взуття, жіночі прикраси і навіть рештки обгорілої їжі. І людські кістяки, і значить, рештки їжі, це і картопля, і гречка, це окуляри, це рештки одягу. Ці речі просто фактично були поховані разом з їхніми колишніми власниками і пролежали в землі близько 70 років. Зараз очевидці трагедії запитують в істориків і дослідників, чому у 1943 році, коли палили Корюківку і розстрілювали мирне населення, не прийшли на порятунок партизани, які стояли усього за 3 кілометри від Корюківки. Коли Корюківку палили, партизани стояли, ось ліс, тепер же ліс далеко, а то ліс був під самою Корюківкою. От. І партизани тут же стояли на краю і дивилися, як палять Корюківку, як убивають людей. Микола Попудинка недавно наказує рятувати Корюківку. Якби партизани, а вони хотіли, рядові партизани хотіли прийти на допомогу, тим більше, що карателів було від 300 до 500 чоловік, причому більш достовірна цифра – 300 чоловік. Партизан було від 3 до 5 тисяч. Відповідь дуже неприємна. Сталіну, комуністичному керівництву, треба, щоб були великі жертви. І ці жертви затьмарили голодомор, політичні репресії, колективізацію і так далі. Раз на рік небайдучі корюківчани приходять до меморіалу жертвам трагедії. Щороку менше тих, хто пам'ятає про події 1943 року. Цьогоріч участь у пам'ятних заходах і церемонії покладання квітів взяли чиновники і прийшло дуже мало жителів райцентру. У 2012 році неподалік Корюківки мали б збудувати цілий меморіальний комплекс вартістю 50 мільйонів гривень. За 2 мільйони тут не добудували капличку, поставили 2 хрести та перепоховали понад 200 загиблих. На цьому будівництво меморіального комплексу жертвам Корюківської трагедії зупинили.